Нічна ворожа атака України долинали вибухи. Усе найважливіше на 6 ранку просто зараз. Команда каналу «Ми Україна» починає своє мовлення в марафоні «Єдині новини». Я Ігор Попков. Ніч в Україні минула під звуки повітряної тривоги. У Києві та області близько 3-ї ночі пролунала серія вибухів. В обласній військовій адміністрації заспокоїли. Це працювала ППО. Щонайменше 7 вибухів чули жителі Одеси. Попередньо ворог атакував безпілотниками. Чиє влучання наразі невідомо. У Запоріжжі вибухи лунали щонайменше 2-ї. Ймовірно, місто атакували ракетами С-300. Також чекаємо на офіційну інформацію. Досі повітряна тривога. Тривога триває в північних областях, у Києві, зокрема, вже 4-ту годину. 21 людина загинула, 48 поранених. Росіяни напередодні масово обстріляли Херсон. Били прицільно по цивільних об'єктах, магазинах, залізниці та житлових будинках. Про пекло, яке в середу пережили херсонці, та наслідки чергової терористичної атаки, Євгенія Кравець розкаже. Зайшов по службовий телефон і мав їхати найближчими днями захищати батьківщину, але загинув. Охоронець гіпермаркету в Херсоні, куди напередодні вгатили росіяни, розказує про свого колегу. Чоловік на пару хвилин зайшов на роботу, як його вбила російська ракета. За що чоловік, начальник охорони, приїхав з воєнкомату, хотів в армію йти, пройшов медичну комісію, зайшов в вход, взяти мобільний телефон, служебний телефон. У цей момент в магазині було близько 100 покупців і працівників, розповідає Іван Соболєв. Ракета влучила прямісінько у вхідні двері. Полум'ям охопило і приміщення, і парковку поряд. Пройшов перельот у вход маркета, де погибли 3 сотрудника епіцентра. Були поранені як і співробітники національної поліції, які знаходились в маркеті, скуплялись, так і покупателі на парковці. Підлога залита кров'ю, повсюди бите скло та повалені стелажі. Люди плачуть від болю, а рятувальники разом з медиками одного за одним виносять поранених. Обстріл Херсона продовжується. Після гіпермаркету росіяни влучають в один з продуктових магазинів. Ракета не влетіла в сам магазин, як би срізала кришу і врізалась там на стоянки в асфальт. Тут пошли осколки від металу, від криші, дим, паніка одразу. Під звуки вибухів рятувальники виїжджають на нові влучання. Росіяни масовано вдарили по приватному сектору Херсона. Анатолій каже, вчора був його другий день народження. Від російської ракети його врятував випадок, затримався вдруга в гостях. А ось ще зранку затишна домівка Анатолія тепер перетворилася на руїни. Мені повезло, що як другу заїхав. Розмовляємо, дзвонить сусід, говорить, тобі попало. Я ж бігом сюди, бо тут балон пропан, а там пропан, там це. Поки кількість загиблих та поранених від таких потужних обстрілів продовжує зростати, як під удар потрапляє потяг Херсон-Львів. Один з вагонів вигорів вщент, одна людина загинула, ще троє поранені, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Серед поранених провідник цього потягу, розказали в Укрзалізниці. У момент обстрілу вагон був порожнім, бо посадку розпочати не встигли. У Херсонському обласному центрі служби крові просять усіх небайдужих здати кров для постраждалих. Ворог не припиняє гатити по місту, тож у Херсоні запроваджують комендантську годину на 2,5 доби. Перебувати на вулиці заборонено з 8 вечора 5 травня до 6 ранку 8 травня. Євгенія Кравець, «Ми Україна», марафон «Єдині новини». Україна отримає бойові літаки від партнерів після успішного наступу на фронті, сподівається Володимир Зеленський. Таку заяву він зробив під час спільної прес-конференції з президентом Фінляндії Саулі Нійністю у Гельсінкі. На запитання журналістів, чому країни Північної Європи зволікають із питанням винищувачів для Києва і коли їх усе ж можуть передати, Нійністю відповів: Гельсінкі не мають F-16, а наявні літаки «Хорнет», по-перше, застарілі, а по-друге, Фінляндія має величезну кордон з Росією і також потребує захисту своєї території. Нам потрібні, дуже потрібні. Чи будуть вони у нас і чому я вірю, що будуть, я впевнений. Але так відбувається ця війна, що ми повинні постійно довести це на полі бою. Чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії.
І після них, я впевнений, нам дадуть літаки. Якщо ви слідкували за дискусією, яку розпочала Україна, вона стосувалась винищувачів F-16. У нас їх немає. У нас є винищувачі Hornet F-18, які вже достатньо старі. І треба також пам'ятати, що їх не дуже багато. Зараз ми їх замінюємо на F-35. Це дуже великі витрати для такої невеликої країни, як ми. Ми не можемо віддати Hornet, доки не отримаємо нові літаки. І, на жаль, до того часу Hornet фактично будуть вже непридатні. США оголосили про черговий пакет військової допомоги Україні на суму 300 мільйонів доларів. Повний список озброєння оприлюднив Пентагон. Це, зокрема, боєприпаси до «Хаймарс», піхотне озброєння, додаткові гаубиці, автомобільна техніка, артилерійські та мінометні боєприпаси та протитанкові засоби. Також Вашингтон уперше відправляє ракети «Гідра-70». Це некеровані ракети малої дальності, які запускаються за допомогою авіації. Вони можуть уражати ворога на відстані до 105 кілометрів. Нагадаю, це вже 37-ма поставка зброї США Україні з початку повномасштабного російського вторгнення. Загальний пакет допомоги складає вже близько 36 мільярдів доларів. На російській Кубані вночі горів Ільський нафтопереробний завод. За інформацією російських ЗМІ, туди поцілив безпілотник. Ось так яскраво палали резервуари з диспаливом. Стовпи полум'я було видно в радіусі 10 кілометрів. Відкрите горіння вже нібито ліквідували. Чи є постраждалі, невідомо, бо офіційно на Росії цю пожежу ще не прокоментували. Останнім часом схожих випадків у них було побільшало. Напередодні у селищі Волна Краснодарського краю, недалеко від Кримського мосту, палала нафтобаза. Днем раніше в Брянській області диверсанти підірвали залізничні колії з цистернами, в яких було диспаливо. Ще одна пожежа на нафтобазі була 29 квітня у Козачій бухті біля Севастополя. Туди поцілив дрон. Атаку безпілотників на Кремль прокоментували в Сполучених Штатах. Держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що не може підтвердити причетність України до інциденту, а будь-які повідомлення Росії варто сприймати з обережністю. На прохання журналіста уточнити, чи Вашингтон критикуватиме Київ, якщо він вирішить обстріляти Москву, Блінкен сказав, що США залишають за Україною право самостійно вирішувати, як повертати власну територію. Я бачив ці повідомлення, і я жодним чином не можу їх підтвердити. Ми просто не знаємо. Я б сприймав усе, що надходить із Кремля, з дуже великим скептицизмом. Тож подивимось, якими будуть факти. Насправді важко коментувати це чи припускати, не знаючи фактів. Уточню, якби Україна сама вирішила завдати удару у відповідь на російські території, Сполучені Штати не критикували б її? Ці рішення має ухвалювати Україна. Як себе захищати, як повертати свою територію, як відновити свою територіальну цілісність та суверенітет. Нагадаю, напередодні прес-служба Путіна заявила про спробу удару безпілотниками по Кремлю, назвавши це спланованою терористичною акцією та замахом на президента РФ напередодні Дня Перемоги. Український президент у відповідь заявив, що Україна до цього не причетна, а ця нібито атака є спробою відволікти увагу росіян від поразок Другої армії світу на полі бою. З борщем та чебуреками, вбранні від українських дизайнерів та під національні мелодії. Так Україну представлять на Євробаченні 2023. За правилами конкурсу, щороку змагання відбувається в країні-переможниці. Тобто цьогоріч саме Україна мала зустрічати гостей, але через російську агресію конкурс перенесли до Британії, міста Ліверпуль. Слоган цьогорічного Євробачення – об'єднані музикою. 24 заходи підготував Український інститут спільно з британцями. Солістка гуртку The Hard Kiss Юлія Саніна стане співведучою конкурсу, а українська співачка Джамала представить новий альбом «Крим». Велика Британія на проведення українських заходів виділила 3 мільйони фунтів. Від України, нагадаю, виступить гурт «Творчі» з піснею «Серце зі сталі». З 3 по 14 травня буде діяти в Ліверпулі український бульвар під назвою «Discover Ukraine», в рамках якого буде серед 20 шале 6 присвячених суто Україні. 3 по кухні, по моді
і один, який буде присвячений промоції України. Україну треба знати на смак, на звук, на відчуття. Це дійсно вперше в історії Євробачення, коли воно проводиться на території іншої країни від імені іншої країни. Для нас було важливим, щоб слово «війна» звучало зі сцени, і ми щасливі, що нас почули.